Сьома на годиннику. Ви дивитесь новини на Інтері. В студії Олександр Васильченко. Вітаю. 8 ворожих обстрілів зафіксували наші військові попередньої доби. Російські наманці атакували позиції армійців поблизу Новотошківського, Катеринівки та Широкиного. Великі калібри ворог застосував по захисниках Гнутового. Втрат серед військовослужбовців в об'єднаних сил немає. Докладніше про ситуацію на передовій. Далі в сюжеті. Прямо зараз, в той час, коли ми з вами спілкуємось, відбувся обстріл снайперський однієї з наших позицій, і хлопець отримав поранення в ногу. Це Мар'їнка. До позицій ворога звідси лічені метри. Великі калібри поки що мовчать, але небезпека не менше. Тут іде війна снайперів. Раз у раз лунають поодинокі постріли, а це означає, що в когось полетіла куля. А откуда работает? Із домов. Ну, как всегда, они работают с домов захваченных. Работают с дипонами. Ну, везде, в принципе, они зараз заехали, видно, и начинают по нам. От зараз розмова відбулася з одним з розвідників наших, який веде спостереження за противником. Він не може зараз підійти до нас, мав підійти, дати інтерв'ю. Він зараз знаходиться під прицільним вогнем противника снайперських груп. І пояснив ситуацію, що вогонь ведеться з різних боків водночас, коли людина висунеться, другий снайпер чатує за ним і тоді намагається знищити. Утім, армійці кажуть, ця тактика їм відома. Якщо бойовики стріляють у наших бійців, то й для них куля теж знайдеться. Це гвинтівка 1963 року випуску. Здавалося б, раритет, але ось такі гаджети роблять цей карабін потужною зброєю. Дальність змінюється, на дальність вже ви дивитесь міна. Ну, от якщо так, рукою, то до 6 ташки точно достане, видно. Все американське пишіть. Круто. А буває, і випадок допомагає. Звичайний фотоапарат пресофіцера. Те, що непомітне для людського ока, цей прилад розглядів. Отак, випадково фотографуючи просто місцевість, раптом ми помітили при збільшенні, що там, де, просто ми вже місцевість узнаємо, там, де під деревом була така низинка, як ложбінка, раптом з'явився бугорочок. Коли збільшили, під цим бугорочком було видно просвіт такий, що там як амбразура. Тобто лежить снайпер і спостерігає за нашими позиціями. Звичайно, були застосовані наші засоби знищення противника, і він був ліквідований. З Донецької області Ігор Левенок, Лариса Зубенко, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Карту замінованого Донбасу оприлюднили напередодні в Міністерстві оборони України. На ній на позначені території нашпиговані мінами та нерозірваними снарядами. У такий спосіб сподіваються зменшити загрозу нещасних випадків. Побачити мапу можна на офіційному сайті Міноборони у розділі «Протимінна діяльність». СБУ оприлюднила дані ще 206 росіян із приватної військової компанії «Вагнер». Серед них 8 бойовиків, які загинули або померли від поранень. Усі вони брали участь у війні у Сирії і на Донбасі у 2014-2016 роках. У СБУ заявили, що загалом втрати найманців «Вагнера» в Україні та Сирії перевищують 600 осіб. Влада РФ намагається усіляко приховати цей факт і замовчує реальну кількість загиблих. В Ужгороді конфлікт довкола реконструкції набережної. Гроші з держбюджету виділили ще у серпні, але роботи досі не почалися. Щойно на місці з'являються робітники, як одразу поспішають і активісти, аби їм перешкодити. І так уже третій місяць поспіль. У чому причина? З'ясовували наші кореспонденти. Черговий скандал розгорівся ось через цю бруківку. Її виявили, коли зняли шар асфальту на липовій алеї. Хто її поклав і коли, поки що невідомо. Це може бути і 30-ті роки, тому що міст Масарика був збудований в 37-му році, і це може бути тогочасна бруківка, може бути трошки пізніше, але навіть якби вона була радянських часів, то це 60-ті роки, і це якість, і це вже та автентика. У мерії проводити дослідження не проти, і вже взялися до робіт, знімають асфальт, пригнали габаритну техніку, а разом з нею з'явилися активісти. Кажуть, такі машини розколюють бруківку і практично руйнують її. Я з вами взагалі не хочу говорити. Ви мене оскорбляєте. Що з вами говорити?
Це наша. Скажіть, ми хочемо конструктивну ідею. Ви в кінці почали, то почали з великої техніки, то почали з методики, то почали, що це велика конструктивна ідея. Ця техніка спахала і знайшла бруківку. Ми просили, зробіть нам експертів собі. Просили, ви нічого не зробили. У підрядника, якого найняла місцева влада, свої аргументи. Ми бачимо знову перешкоджання, і ми будемо звертатися до суду, так як ми втрачаємо гроші, несемо вбитки, оренда техніки коштує коштів, і нам потрібно буде це за счет когось компенсувати. Реконструкцію набережної почали ще в серпні, коли з держбюджету виділили 21 мільйон гривень. Гроші цільові, використати їх потрібно до кінця року, інакше повернуться до скарбниці. Тому проект розробляли на швидкоруч, і повного узгодження він не пройшов, запевняють активісти. Міська рада отримала припис від департаменту від управління культури про те, що тут що це історичний ареал, без погодження консультативної ради сюди пхатися не варто. Наразі цих речей іще досі немає, тобто погодження Міністерства культури немає. У мерії обурення активістів не розуміють. Мовляв, їхні пропозиції врахували і навіть внесли до проекту корективи. Чи є завдання виконую, я не знаю. Мені не хочу нікого там десь на когось говорити, але коли мені хтось каже, що оця бруківка тут нормально, або ці світильники, які ми там бачимо, що вони що їх не треба реконструювати, тоді вибачте мене. Наприкінці тижня активісти стримали запал і все-таки дозволили зняти асфальт для вивчення бруківки. До слова, так званий район Галагу побудували чехи на початку минулого століття, коли Закарпаття входило до складу Чехословаччини. Його називають унікальним архітектурним комплексом модернізму. А щоб зберегти це надбання, влада запропонувала внести його до переліку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Богдан Вербицький, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. Європейський Союз вимагає належного лікування для українського політв'язня Олега Сенцова. Про це йдеться у заяві прес-секретаря зовнішньополітичної служби організації Майя Косьянчич. Нині стан ув'язненого критичний. У ЄС відзначили мужність і рішучість українського режисера, який голодував у російській тюрмі 145 днів. І вкотре закликали звільнити усіх бранців Кремля. У болгарському місті Русе жорстоко вбили журналістку та ведучу Вікторію Маринову, яка викривала махінації з коштами ЄС. Тіло 30-річної жінки знайшов місцевий житель у зеленій зоні поблизу Дунаю. Неподалік був припаркований її автомобіль. За попередніми даними, нападники вдарили Маринову по голові і задушили. Поліція зараз відпрацьовує кілька версій, зокрема, професійну діяльність журналістки. Пожежа в Черкаському зоопарку ледь не забрала життя півсотні птахів. Вогонь у павільйоні напередодні вранці помітили працівники. І не чекаючи приїзду вогнеборців, почали рятувати тварин. Як приборкували стихію і що стало причиною займання? Дивіться далі. Маленьке зубрення Одіссея ані на крок не відходить від Ростислава. Чоловіка сприймає як свою рідню. Загін Одіссея розташований буквально за 10 метрів від пташника. Коли спалахнула пожежа, оглядач саме годував малечу. Одним з перших він побачив дим над вольєрами і одразу кинувся рятувати птахів. А Одіссей побіг слідом за ним. Перескочив через огорожу і кається врятувався. Сам. Що його не прийшлося евакуювати. Поки дим ще був тут, він переламав палку, перескочив. Ці жахливі кадри зафільмували одразу після локалізації вогню. Рятувальники примчали за лічені хвилини, але полум'я вже встигло охопити дерев'яну покрівлю і загрожувало приміщенням із хижаками. Під час пожежі від диму загинув один папуга. Зо два десятки тварин нині під пильним наглядом ветеринарки Ірини. Дівчина розповідає, не чекаючи приїзду рятувальників, працівники звіринцю, ризикуючи життям, самотужки евакуйовували тварин. Кого винесли, а когось випустили на вулицю, розбивши скло. Всередині вже була пожежа, і ми не мали змоги зайти. Спочатку ми врятували тих, кого могли зсередини. Деяких тварин випустили у зовнішні вольєри. Не було змоги зайти, тому довелося вибити скло. Два десятки папуг і досі кружляють над згарищем. Працівники сподіваються найближчим часом їх відловити. Пожежа стала справжнім шоком для зоопарку, кажуть у дирекції. Адже вогонь охопив вольєри, які відбудували з нуля лише рік тому. Ну, ЧП є ЧП, ніхто ж від цього не застрахований, але ну, є проблеми з приміщенням. Ну, я маю надію, що
Ми швидко це владнаємо, цю ситуацію. За попередньою версією рятувальників, причиною пожежі могло стати коротке замикання. Нині фахівці проводять розслідування і найближчим часом озвучать результати. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаси. На цьому поки що все. Більше новин вже о 8:00. Тоді побачимось. Гарного ранку.